Держслужба безпеки продовжує комплексні заходи з притягнення до відповідальності учасників незаконних збройних формувань. У результаті слідчо-оперативних дій контррозвідниками СБУ, в тому числі і слідчими Черкаської області, зібрано обґрунтовані докази вини бойовика ЛНР, який воює проти України. За даними слідства, з 2015 року чоловік приєднався до терористичного групування, де проходив службу під позивним «Солдат». Там він обіймав посаду командира одного із так званих мотострілкових взводів Народної міліції ЛНР. До його функціональних обов'язків входила організація здійснення збройного опору Збройним силам України на лінії зіткнення, контроль за військовою дисципліною, морально-психологічним станом та забезпечення бойової готовності. Крім того, посібник терористів особисто неодноразово брав участь у збройному протистоянні силам АТО ООС. Нині бойовик перебуває на тимчасово окупованій території та продовжує здійснювати збройний опір силам оборони України. На підставі зібраних СБУ доказів суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації. Суд виніс вирок 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Досудове розслідування здійснювали слідчі СБУ Черкаської області за процесуальним керівництвом обласної прокуратури.